Відомий тікток-блогер і командувач тіктокерних військ Кадиров зустрівся з Шойгу, де вони заявили, що так звана спецоперація піде у пришвидшеному темпі. Про що це може свідчити? Як ви це прокоментуєте? І чому, на вашу думку, взагалі Кадиров так часто з'являється? Його, в принципі, допускають до ефіру так часто зараз. І куди поспішають, до речі, чому про пришвидшені темпи заговорили? Я висловлю свою специфічну точку зору. Може, вона коректна, може, некоректна буде вирішувати глядач. На мій погляд, така висока частота появи Кадирова саме у орбіті Шойгу насправді не має нічого спільного з війною в Україні. Ну як, має спільне з війною України, це, звичайно, пов'язання речі, але конкретно у цьому випадку це є ніщо іншим, як демонстрація сили, те, що називається у боротьбі між баштами Кремля. Сучасний московський імперіалізм, він вкрай специфічний. Тобто ці башти Кремля, вони існують. Є як мінімум два великі силові блоки. Той, який називається ФСБ, і той, який називається Міністерство оборони, який саме і очолює Шойгу. І між ними йде шалена боротьба у першу чергу за увагу першої особи. Більше того, давно обговорюється тематика можливого трансферу влади від Путіна до когось із силовиків. Питання до кого? Чи це буде крило, скажімо, Патрушева чи Болтніпова, чи це буде крило Шойгу? От на мій погляд, така частота появи Кадирова і його риторики в Україні є скоріше показником того, що всередині йде люте протиборство між силовиками за владу. Але чи не є дрібною фігурою фігура Шойгу для того, щоб претендувати на владу, на посаду президента РФ? Як можна стверджувати, що Шойгу є дрібною фігурою? Ну, для рівня президента РФ. Чому? З точністю до навпаки, Шойгу якраз є однією з найкрупніших фігур сучасного російського мілітаризму і сучасного імперіалізму. Це точно людина, котра ходить у п'ятірку найвпливовіших людей держави. І комбінація трансферу влади до нього абсолютно робоча. Не погоджуюся з тим, що це дрібна персона. Не погоджуюся.